Волонтерська група «Схід та Захід єдині» відправила черговий вантаж допомоги бійцям на схід України. Це 12-й рейд, вага вантажу – понад 35 тонн. До збору долучилися жителі Озерної та ближніх населених пунктів. Мешканці сіли зібрали домашні закрутки, овочі, тушковане м'ясо, миючі засоби, мінеральну воду. Всього близько 17 тонн. Громада села Ренів Зборівського району зібрала 2,5 тонни картоплі та домашніх закруток. Волонтери також повезли військову форму, взуття, маскувальні сітки, снайперські маскувальні костюми. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» дякує усім громадам та благодійникам, які долучилися до укомплектування вантажу 12-го рейду.